Тема виборів депутатів усіх узровнів, які відбудуться у Білорусі 25 лютого, стала рефреном зустріч старшині Гродзенська облвиконкома Володимира Караніка з активом регіона. Розмови об головним пройшли у Сморгоні і Ліді. У першу чергу Володимир Каранік звернув увагу на важливість виборчої кампанії і її впливі на далейше розвиття країни. Один день голосування у нашій країні пройде у першиню. І це особливість електоральної кампанії 2024. Формат проведення якої обумовили прийняті зміни у Конституції. Поговорити об ключових аспектах виборів і нововведеннях, задача, яку перед собою поставило керівництво в області. Формат зустріч, який проводиться під назвою «Розмова об головним», неформальна гуторка, у якої є місце питанням зали. І скориставшися такою можливістю, їх активно задавали представники активу Сморгоні, Остроуса і Ашмянщини. Ми повинні прийти на свой избирательный участок, мы должны отдать свой голос за того кандидата, которого считаем настоящим патриотом своей страны, который является профессионалом своего дела. Мы все должны проявить единство, ответственность, солидарность для того, чтобы сохранилось то, что у нас есть в нашей стране и для нашего будущего. Президентські і парламентські вибори по усіх замірах незмінно викликають високий інтерес виборщиків, розказав Володимир Каранік під час зустрічі у Ліді. Інший приклад – вибори депутатів місцевих совєтів, явка на які значно менша. Хоча робота представників обласного, городського і районних совєтів дозволяє вирішати питання і запити на місцях. З прийняттям поправок у Конституцію і наступним переразміркуванням повномоцтв роля органів місцевого самокерування узросла ще більш. Тому так важно, каб місцевые совети депутатов нового скликання были готовы самоотдано працювати і повышать добробыт гродзенцев. Услышать о тех вещах, что думает первое лицо нашей области, о том, что происходит в нашей области, и о том, о его взглядах вот на эти события, из первых уст, это всегда очень интересно. Беседа прошла в довольно доверительной обстановке. Можно сказать, что это носило форму простого диалога. Но при этом разговор оказался очень конструктивным. Были подняты вопросы не только выборов предстоящих, необходимости прийти на эти выборы, обозначить свою позицию, привлечь к этому молодежь в рамках будущего воспитания и ответственности за свою страну и за свой выбор. Розмови об головним пройшли вже у Сморгоні і Ліді. Далі заплановані зустрічі з активом Гродзенського, Мостовського, Берестовицького, Слонімського, Зельвінського, Волковицького, Щучинського, Свістоцького, Новогрудського, Дятловського, Карелівського районів і міста Гродно.